нашої програми «Простий, проте мужній, з добрим серцем та чистою душею чоловік». Битківчанин Ярослав Госедло пожертвував власним здоров'ям, відстоюючи незалежність рідної батьківщини. На війну пішов у лютому 2015 року, як тільки отримав повістку. Прийшла повістка, пішов на воєнкомат, там прийшов комісію, і там дали повістку на 12 лютого, по-моєму. Так. Ну і там до нас ранком ми прийшли, там, я забув скільки чоловік, 50, по-моєму, у нас було 4 чоловіка. Нас в автобус посадили, відправили в Рівне. Найважче змиритися з тим, що син пішов на війну, було сивочолій матері. Пані Ганна пригадує той день і розповідає, що віддала сина під опіку Господа. Я просила не йти, бо я й не знала, ми відтак аж узнали. Він сказав вже, як то. Я казала, просила, не йди нігде, ніхто ще не йде наші. Бо із нас не дуже так ще ходили. Ні, він сказав, що він йде, і все. І пішов я вже собі так. І так все молилася. Ярослав закінчив Битківську школу. У 1989 році був призваний на той час до радянської армії. Служив у внутрішніх військах в Хабаровському краї за військово-обліковою спеціальністю «Стрілець». Службу я проходив в Росії, ну, з Радянського Союзу, в Хабаровському краї, на Дальньому Востоці. Стрілок. Це були, ну, колись внутрішні війська. Коли в Україні почалася війна, Ярослава забрали до війська четвертою хвилею мобілізації. Перше місце, куди приїхав битківчанин, це вишкіл на Рівненському полігоні. Все вчилися стріляти в нічний час, у денний час, окопи копати. Місяць навчання Ярослав у складі 28-ї окремої механізованої бригади відправився у зону бойових дій. Перший населений пункт – Авдіївка Донецької області. Там йому присвоїли позивний «Рута». Я попав 28-му бригаду, у нас капітан віз, ну, з Рівного аж до Запоріжжя, нас на поїзд посадили, а там нас забрав у Запоріжжі у УАЗик і відправив нас, ну, там вже зона бойових дій, село Андріївка. Там всім були постріли чути, ну, особливо ночі, а так днем тихо було. Я там не був 3 дні, я в Андріївці був, то мене відправили, ну, при машину відправили нас у Красногорів. Там я теж довго не був, тиждень. Потім мене відправили в Мар'їнський район, село Нєвільське. Там я вже був на нульові, то на самій передовій. Коли Вуйко поїхав, ми, ну, очевидно, були вдома, очевидно, що всі переживали, старалися час від часу зідзвонюватися. Очевидно, що більше розмовляли бабуся, мама, як сестра, ну, але також спілкувався часто тато, тому що, ну, все ж таки, чоловік з чоловіком, то є інакше. Ну, і ми старалися час від часу. Він деколи навіть фото присилав, як вони були в хаті. Такі фото, насправді, коли ти відчуваєш те, де люди знаходяться, тому що ти бачиш розбомблену хату, ти бачиш, коли там є килим, диван, але немає стелі. І насправді такі фото все ж таки давали зрозуміти, де він є. А коли вже він був там, ми знали, що він був на нульовій лінії, в самому, практично на самому кордоні. І він розказував, що обстріли починалися, ну, здебільшого ввечері. Ярослав пригадує, перше, що його вразило на війні, це зруйновані будинки та порожні села. Я тоді, як приїхав, то там він наполовину був розбитий, той поселок. Людей мало було там місцевих, там, може, 20 чоловік було. Може, не були то самі старші такі люди, а молодих взагалі не було. На посту, ну, стояли, нас 6 чоловік, ну, так по цій лінії так стояли. Дежурили круглосуточно, як день, так ніч. Мінялись. В день один міг стояти. Ну, відпочивали. Ну, укріплювалися, окопи копали. Таке. А в ніч вже по 2 нас стояло. Боєць розповідає, жили вони у напівзруйнованому будинку, який покинули місцеві жителі після обстрілів. Ми там жили в домі, ну, людей не було, люди виїжджали, не знаю куди. Ну, там ніч не було, ні світла, ні вікон, ні дверей, як то можна сказати. Все побите було. Дах там на другий, там 2 сім'ї жили, там будинок. 2 сім'ї, то ми в одній
ну, близько до нашого поста, то ми там жили. Ну, там все було, люди поставляли були, шафи забиті білизною, що, там все було, тарілки, все було, ну, таке забрали, що могли. Комп'ютери, телевізор, таке, а все остальне поставляли було. Коли Ярослава перевели на інший блокпост поблизу Невельського Донецької області, тоді з ним і стався нещасний випадок. Черговий мінометний обстріл забрав здоров'я. З ніч 3 на 4 червня. Ну, почався обстріл. І ми на посту були, відстрілювалися, і так я не знаю, як то так вийшло, як попав. Мені осколки попали у бліндаж. Ну, я впав, не пам'ятаю нічого. Там мене вже потім виділи, я очутив, ну, там біля хати такий підвал був, ну, як в нас казав, пивниця, ну, там погріб, то я там в погрібі я все очутив. Потім мене відправили. Ну, не відправили, бо обстріл був, там сказали до медчасті, було кілометр десь півтора йти. Мене відправили з хлопцем з Одеської області, щоб ми туди. Щоб він мене туди доправив, до медчасті, ніби. Бо туди не могла машина поїхати, бо обстріл був. І так ми якось з ним десь годину добиралися, кілометр. Коли прийшла звістка того, що він поранений, насправді ми вдома ще не говорили, тато знав швидше, бабуся не знали в хаті. Він мені перетелефонував і сказав, постарайся їх якось підготувати, тому що зараз буде в ТСН і в 19:30 буде те, як його забирали в лікарні. Хай вони вже побачать, бо треба їм якось сказати. То я не знаю, чи на той час, коли ми вже побачили, чи йому вже там не була проведена одна з операцій, тому що була одна операція одразу. Ми побачили, як його з швидкої якраз у лікарню імені Мечникова перевантажували у Дніпрі. Ну і на щастя, скажімо, з Божою допомогою, опікою і під тим, що все ж таки він попав в одну з кращих лікарень. Коли Ярослав потрапив у руки медиків, вони поставили невтішний діагноз. Він уже ніколи не бачитиме на ліве око. І відправили в Красноармійську госпіталь воєнний. Там мене лікарці подивив і сказав, ми вам ніч не поможемо, завтра вертушку вас відправляють на Дніпро. І ранком мене і ще нас 10 чоловік відправили в Дніпро. В Дніпро там нас розподілили, я попав у М'ячникову лікарню. Він ще той навіть день подзвонив мені рано і каже, не каже, що він ранений. Але то мені і так кажуть, Славко, то я кажу, дзвонив, але казав, що байка, нічого. А він і так мені кажуть уже другий, що кажуть, ваша Славка ранена. Я кажу, це що, я говорила рано. І так я сидів, кажу, ну дивіться по телевізору і будуть показувати, як його привезли в Дніпропетровськ. Я дивлюсь, йо, привезли його там, то-то. І то-то, я вже туди. Всі вже, ми вже такі вдома, ну, дуже всі розстроїли всі в хаті, то, бо як всі подвели. Я навіть не передівся, ні ніч, мене зразу на операцію. Мені це все повибирали, потім все три рази робили, все вибрали. Довгі тижні лікування, а далі висновок військово-медичної комісії. Непридатний до військової служби, але залишається частково зобов'язаним у разі масштабних військових дій. Внесла корективи у життя Ярослава. Там, у зоні бойових дій, розповідає боєць, з перших днів був страх тільки через необізнаність. Далі людина звикає. Ну там, як ми перший раз таке, там у Андріївці ми лише чули, то далеко були постріли. Ну а вже в Красногорці, то вже, там вже і дрони літали, вже, там вже, ну що, то страх всюди є, то. То головне перші дні перебороти, а потім вже чим день, а воно вже якось не так страшно, як зразу. А зразу ясно, що страшно. Не знаю, що робити, не знаю, що, куди тікати, що, до чогось і брати. Перший раз я прийшов, в неї дивився,
Мені ніч не, хлопці не кажуть. Десь 7 година вони всі в бронежилетах, понакігали, в касках всі ходять. Я кажу, щось і стало, він, а вони мені говорять, Славик, зараз увидишся. І так 8 година починається. Я вже тоді зрозумів, що чого-то всі в бронежилетах зразу. З автоматами. Ну, той днем ми з автоматами ходили, мене відпускали автомати з рук. І спати лягали з автоматом. Що це в нас все було коло себе. А там днем там спокійно було, а вечором 8 година починалось. І так до ранку. Так було і до 10-ї, на другий день дня, що стріляли, не давали спокою. Хоча на початках військового протистояння армія була слабкою, воїн не відчував потреби в одязі, в зброї та харчуванні. Склад там був, ну яка десь кілометр півтора від нас, то ми туди ходили, там, ну днем чи, ну та днем переважно. Ходили, брали, що хотіли, то давали. Тушонки були, консерви всякі, макарони, рис, коротше, все. Ну їсти було, лише не було кому готувати, самі готували. А їсти було. Ну і це форму дали нам, форма теж була. Автомати були, кулемети були. Ну все таке, що нам треба, то все було. Ну там з танчиками, з бехами це були проблеми. Бо то все старе було, що не вийдуть, розстрілять і вже там поломка. А так у нас все було. Їде, за їду нема що казати, за форму теж. Там ну, волонтери десь туди приїжджали, ну до нас не їхали, бо туди не пускали на саму передову. А там хлопцям роздавали всяку, ну, гражданську одежду, бо приходили хлопці до нас з такими футболками. Ми питали їх, звідки, вони кажуть, нам волонтери давали. Ну до нас не доїжджали. Ну все було. Ярослав виконав свій обов'язок. За це отримав учасника бойових дій, медалі, грамоти, земельну ділянку. Проте хизуватися цими речами герой не любить. Інвалідові не дали. Тепер дали, от, перед карантином у березні, документи дали на землю в Тисменичанах, але я ще навіть не знаю, де вона, не показували нам нічого, бо якраз той карантин, що я не знаю. Ну, та все так, та пільги є, дали. Це учасник АТО, це від обласної ради, а це від президента України, а це від міського голови Івано-Франківська Марценківа. Ярослав зізнається, досі не може змиритися з тим, що непридатний до військової служби. За першим покликом готовий стати на захист рідної землі. Навіть вдома чоловік не сидить без діла, зустрічається з молоддю рідного селища та розповідає про реалії на фронті. І вірить у те, що війна закінчиться перемогою для України. Про Ярослава Гасетла ми у 2017 році з дітьми, своїми учнями, ми писали роботу на конкурс в області. І робота тоді зайняла призове місце. І це дуже було приємно мені та й моїм учням, тому що Ярослав Гасетло – це є приклад. І якби в нас люди на то не реагували, це йде російсько-українська війна. І ми маємо розуміти, що за це треба битися за себе, за батьків, за дітей майбутніх, за майбутнє покоління.